Це вулиця Новгородська. Таке ім'я вона носить із 1967 року. За рішенням вчорашньої 19-ї сесії міськради її перейменують на честь Любомира Гузера, колишнього глави Української греко-католицької церкви. Негативно ставлюся. Лучше б людям дали, що не якісь блага, лучше б зробили порядок. Я привикла до Новгородської, не знаю. Я завжди буду вважати, що вона Новгородська. Навіть якби її там не перейменовували. Вулицю Миколи Островського назвуть іменем Олександра Олеся, українського письменника, поета та драматурга. Мешканець місцевого будинку Василь висловив своє ставлення до такого нововведення. Чого це їм ця Островського заважає, а починати на другу перейменувати? То все треба міняти, скільки треба закладати грошей на то. Голова комісії, яка займатиметься перейменуванням вулиць, заступник міського голови Олександр Левицький. У телефонній розмові він розповів, що рішення ще не підписали і не визначили, хто контролюватиме його виконання, а також скільки коштуватимуть зміни. Лідія Сердюк, Роман Кочережук, Роман Булелик, ЮА «Карпати».